День відставок в українському уряді. Верховна Рада звільнила з посад 5 міністрів. Міністра оборони Андрія Тарана, міністра екології Романа Абрамовського, міністра економіки Олексія Любченка, віце-прем'єр-міністра, міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олега Уруського та віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексія Резнікова. У короткій репліці перед голосуванням він припустив, що, скоріш за все, більше не входитиме і до складу делегації у тристоронній контактній групі. Але нагадав, що остаточний склад формує президент Володимир Зеленський. В тристоронній контактній групі, я думаю, що, напевно, вже не буду приймати участь в якості члена делегації. Є голова делегації Леонід Кравчук і заступник делегації Олександр Олександрович Мережко. Вони будуть продовжувати. Але принципове рішення приймає президент по формуванню оновленого, можливо, складу делегації. Дякую. Президент України Володимир Зеленський запропонував Верховній Раді призначити колишнього віце-прем'єра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексія Резнікова міністром оборони. Подання глави держави вже надійшло до парламенту, повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. Стало відоме ім'я українського воїна, полеглого напередодні під Павлополем на Донеччині. Це боєць 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади Сергій Єлисеєв. Також російські окупанти гатили з важких мінометів поблизу Причепилівки. Оборонців Новозванівки та Новолуганського провокували зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів. Крім того, поблизу Майорська ворог мінував територію забороненими протипіхотними мінами ПОМ-2. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не використовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів, рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Упродовж поточної доби, 3 листопада, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. На великому екрані портрети жертв російської окупації Криму. У Київському українському домі презентували документальну п'єсу «Крим. П'ята ранку». На глядачів з екрана дивиться Віджія Кашка. Ветерана кримсько-татарського національного руху окупаційні силовики убили у 2017 році під час облави. Далі історія Рішата Амєтова, першої жертви російських окупантів, жорстоко убитого у 2014 році. Документальний перформанс за п'єсою Наталії Ворожби та Анастасії Косодій створили на основі інтерв'ю з кримсько-татарськими бранцями та їхніми родинами. П'ята ранку – час, коли темні сили, ФСБ чи інші каральні органи можуть прийти в дім, де всі сплять, перевернути все догори дригом та забрати до в'язниці батька, сина або чоловіка. І поки наші співвітчизники за надуманими звинуваченнями знаходяться за ґратами, ми хочемо розповісти їхні історії. Бо за кожним політв'язнем стоїть важлива, цікава та хвилююча людська доля. Голоси бранців та їх родин, артисти та журналісти. Історію Ремзі Бекірова розповідає режисер Ахтем Сейтаблаєв. 2015 року Ремзі став громадянським журналістом. Він знімав усі резонансні справи на півострові. Справу Віджія Кашка, обшук у Кам'янці, обшуки у справі Хізбу Тахріру. 28 березня 2019 року Ремзі Бекірова заарештували. Його обвинувачують у тероризмі за справою Хізбу Тахріру. Ремзі загрожує від 15 до 20 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. За час окупації 69 кримських татар караються в російських колоніях. За задумом організаторів, під час перформансу глядач поступово знайомиться із родинами героїв, їхніми очікуваннями та страхами. З усім, з чим їм довелося зіткнутися за ці роки окупації. Руслан Сулейманов народився 1983 року в Узбекистані.
93-го року переїхав у Крим, закінчив школу із золотою медаллю, вступив на факультет фізики магнітних явищ у Таврійський національний університет. Після вишу працював програмістом і приватно викладав фізику. Одружений, батько трьох дітей. Руслан Сулейманов, громадянський журналіст, активіст Кримської солідарності. 26 березня 19-го року російські прикордонники затримали Руслана. На пункті пропуску Каланчак протримали 7 годин, зіпсували паспорт, а наступного дня заарештували. Йому загрожує 15 років ув'язнення. А ще, любі хлопчики та дівчатка, я розкажу вам, як ліпляться експертизи. От сидить група кримських татар, обговорює якусь тему. Один каже: «Я піду на намаз». Намаз – це молитва, яку треба здійснювати в чітко відведений час. І він каже: «Я піду на намаз», маючи на увазі, що піде молитися. І коли людина це каже, то експерт розшифровує: «Я пішов у Хамас». Хамас – це військове угрупування. Було в нас ще таке в експертизах. Сиділи, обговорювали тему про любов до Всевишнього. І питає один із присутніх на цих лекціях: «Є в кого щось додати?» А експерт розшифровує: «Добити, розгромити ворога». В ролях розповідають те, що довелося пережити родинам першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джіляла та братів Гасана і Азіза Ахтемових. Їх у досвіта викрали окупаційні силовики, жорстоко катували та звинуватили у диверсії на газопроводі. Наріман Джелял – перший заступник Меджлісу кримсько-татарського народу. Після окупації півострова не покинув його територію. Левіза Джелял, ми лягли десь о першій. Азіз Ахтемов – кримсько-татарський активіст. О другій у нього телефонний дзвінок був. Батька Азіза, Ескендерага, каже: «Наріман, у Азіза обшук, його забрали, в якомусь підриві підозрюють». Наріман каже: «Що за підрив?» Підрив відбувся 23 серпня 2021 року. За даними ФСБ Росії, в цей день був пошкоджений газопровід в селі Перевальне, поруч з Сімферополем. Жодних фото чи відео з місця підриву досі не оприлюднено. Чесно кажучи, ми всі подумали про якийсь підрив, який відбувся, я не пам'ятаю, в якомусь році біля Лушти або десь там. Ми перший час ось про це думали. 23 серпня Наріман Джелял був у Києві на відкритті Кримської платформи. І тут о 7 ранку у нас тою ж версією. Всі в масках, ну, в балаклавах, ті, які вони ще були з надвору. Ще купа людей звичайних, ви знаєте, скільки б не готував себе, варварське це вторгнення, реально нелюдське, таке жорстоке вторгнення, воно дестабілізує в будь-якому разі людину. І тут вже всі твої підготовки, вони от кудись в сторону йдуть. Коли зникне зло на кримській землі, а ті, з ким воно прийшло, підуть геть з нашої землі. Коли повернуться додому всі ті, хто позбавлені незаконно свободи та зможуть обійняти своїх дітей, батьків, близьких. Коли високо в небі над усім Кримом знову будуть майорити державні прапори України та кримсько-татарські національні прапори золотою та мгою. Це слово «коли» було найвимовнішим у місцях вигнання кримсько-татарського народу. Ми всі, дорослі та малі, жили надією на повернення до свого дому, до Криму, на свою батьківщину. Перформанс про життєві історії кримсько-татарських бранців покажуть також у Польщі, Німеччині та інших країнах за підтримки Міністерства закордонних справ та Українського інституту. Антивакцинаторський дух швидко зникає у реанімації. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко прокоментував акції людей, які вийшли на протест проти вакцинації від коронавірусу. Він закликав людей робити щеплення та не вірити фейкам, а користуватись лише перевіреною інформацією. Це, на мій погляд, насмішка над нашими медиками та над родинами, які, на жаль, втратили своїх рідних через ковід. Повірте, у реанімаціях цей антивакцинаторський дух дуже швидко зникає, а підробні сертифікати там не працюють. Дуже хочу, щоб ви це усвідомили саме зараз.
Не вірте фейкам. Не слухайте порад у соцмережах. Користуйтесь лише перевіреною інформацією на сторінках нашого міністерства, Всесвітньої організації охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я. Нехай критичне мислення завжди буде з вами. Вакцинуйтесь та не хворійте. Кожен третій дорослий в Україні вже вакцинований бодай однією дозою, а кожен четвертий – цілком щеплений. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Він очікує, що упродовж найближчих тижнів попит на вакцинацію другою дозою зросте удвічі. Для забезпечення цього попиту до кінця цього тижня Україна отримає 3 мільйони доз вакцини «Модерна» від глобальної ініціативи COVAX. Всього від початку вакцинальної кампанії – на територію країни було поставлено понад 26 мільйонів доз вакцини. На залишках зараз є близько 7,5 мільйонів доз. Тому ще раз, цього разу публічно, прошу регіони максимально підготовитись до прогнозованого збільшення людей, які захочуть зробити щеплення. Забезпечте роботу всіх пунктів щеплення та центрів масової вакцинації з урахуванням прогнозованого збільшення попиту. В Україні рекорд госпіталізації з ковідом від початку пандемії. До лікарні потрапили майже 6 тисяч людей. За минулу добу на материковій частині України зафіксували майже 24 тисячі випадків COVID-19. 720 людей померли від цієї хвороби. Наразі у жовтій зоні залишились лише дві області – Закарпатська та Кіровоградська. Ще 7 у помаранчевій – це Вінницька, Волинська, Полтавська, Тернопільська, Харківська, Черкаська та Чернівецька. А це 15 регіонів та Київ – червоні. А в окупованому Криму новий ковідний рекорд. Минулої доби там зафіксували 1086 нових пацієнтів. 32 людини не змогли подолати хворобу та пішли з життя. Через зростання захворюваності окупаційна влада запровадила нові обмеження. Із 30 жовтня по 7 листопада там оголосили вихідні. Почала діяти система QR-кодів. Невакцинованим людям старшим 65 років заборонили виходити з дому. Забороняються дитячі свята у садках, а з 11 вечора до 8 ранку заборонені комерційні пасажирські перевезення. Путін збирається до загарбаного Криму. Президент Росії планує приїхати на окупований півострів 4 листопада. Там кремлівський очільник збирається відзначити російське скрепне свято – День народного єднання. Начебто у цей день, у 1612 році, народне ополчення під проводом Дмитра Поджарського та Кузьми Мініна звільнило Москву від польського війська. За даними російських соцопитувань, для більшості росіян це звичайний вихідний день, який замінив радянське свято Жовтневої революції 1917 року. Відомо, що Путін відвідає меморіальний комплекс, присвячений закінченню громадянської війни, та зустрінеться з окупаційним очільником Севастополя Михайлом Розважаєвим. З окупованого Севастополя Путін по відеозв'язку візьме участь у засіданні Вищої державної ради Союзної держави Росії та Білорусі. Три чверті залізничних вантажів, що вивозяться з окупованого Криму – це продукція заводів Дмитра Фірташа. Про це йдеться у дослідженні Кримського центру журналістських розслідувань. Йдеться про продукцію Кримського содового заводу та заводу з виробництва діоксиду титану, які належать українському олігарху Дмитру Фірташу. Значна частина вантажів, які кримська залізниця перевозить Керченським мостом за межі окупованої території до Росії – це кальцинована і харчова сода, а також харчова сіль. Це продукція розташованого в окупованому Красноперекопську Кримського содового заводу, зареєстрованого за російським законодавством. Це підприємство досі не перебуває під санкціями. Також у Росію відправили і залізний купороз – продукцію титанового заводу Дмитра Фірташа у Армянську. Це підприємство було передано в оренду російському ТОВ «Титанові інвестиції». У Росію поїхало 75 вагонів кримського залізного купоросу, тобто понад 5 тисяч тонн. Продукція підприємств окупованого Криму постачається залізницею через Росію до Білорусі, Казахстану, Таджикистану та Узбекистану. 15 вагонів кальцинованої соди прийняла білоруська залізниця, 55 – казахстанська і ще 2 вагони – таджицька залізниця, йдеться у дослідженні журналістів. Також до країн Центральної Азії було направлено вироблено на Кримському содовому заводі харчову соду, 7 вагонів до Казахстану та по одному до Таджикистану,
Афганістану та Узбекистану. Крім того, до Білорусі та Казахстану постачається продукція Керченського металургійного заводу, який також не перебуває під санкціями. За 5 років кількість вступників з окупованих територій збільшилася вдвічі. Про це повідомили у Міністерстві освіти та науки України. Очільник відомства Сергій Шкарлет заявив, що це результат роботи освітніх центрів «Крим-Україна» та «Донбас-Україна». За даними міністерства, якщо у 2016 році вступників було 1008, то цьогоріч кількість зросла до 2083. Найпопулярнішими вишами серед абітурієнтів з Криму є Таврійський національний університет, Херсонський державний аграрно-економічний, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського та Національний медичний університет імені Богомольця. А найпривабливішими спеціальностями серед кримчан цьогоріч виявилися комп'ютерні науки, менеджмент, інженерія програмного забезпечення, право та медицина. Це м'яка дипломатія, це... Ми не втрачаємо своїх позицій на тих територіях. Ми дійсно підсилюємо позицію України як суверенної самостійної держави в світі і в тому числі на тимчасово окупованих територіях. В цьому контексті співпраця і громадських організацій, і центральних органів виконавчої влади, і всіх зацікавлених осіб виявляється дуже успішною. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для Крим. Кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.